Я не можу виділити чогось одного, відверто кажучи, тому що місто змінюється кардинально. Це ремонти доріг, вулиць, прибудинкових територій, це наша прекрасна набережна. На кожному кроці, можна так сказати, зміни. Сучасний, інноваційний та комфортний. За 5 років головування Олександра Симчишина Хмельницький суттєво змінився, переконують учасники партійного з'їзду. Нові дороги, прибудинкові, з нуля збудовані, садочки і школи. Такими темпами розбудови в краї, кажуть, не може похизуватися жодне село, селище чи містечко. На жаль, по районах зараз такого немає. Якщо ми бачимо, там, до прикладу, якась школа будується там 10-15 років і до сих пір вона не добудована, як на Шепетівщині, до прикладу, чи в інших місцях. І саме тому люди надіються, що такі самі зміни, як відбуваються в місті Хмельницькому, будуть відбуватися на теренах області. Аби сподівання людей виправдати, команда Симчишина йде на вибори. Її прихильники певні, гуртом можуть змінити не лише місто, але й область. Команда Симчишина – це є партія однодумців, які об'єдналися внаслідок підтримки Хмельницького міського голови Олександра Симчишина, який показав рівень розвитку міста Хмельницького, європейську якість, підходи. Нові підходи міський голова використовує не лише для розбудови Хмельницького. Чимало напрацювань у соціальній сфері – це приклад не тільки на обласному, а й на загальнодержавному рівні. Мова про забезпечення житлом атовців. Завдяки активній позиції мера 160 родин учасників бойових дій із квартирами. Держава, третю групу інвалідності, так, осіб з інвалідністю не забезпечує житлом. Команда Симчишина забезпечує. У нас існує дві програми з приводу цього забезпечення. І ми впевнено рухаємося вперед, набагато далі, ніж держава. Міський голова не приховує, роботою своєї команди за 5 років цілком задоволений. Додає, на жаль, завершити усе почате не вдалося. Є питання сміттєпереробного підприємства. Це питання, яке в процесі, велика частина роботи в цьому плані зроблена, багато кроків зроблено, частково сміттєпереробка в Хмельницькому відбувається. Але щоб закінчити і мати повноцінний цикл сміттєпереробки, нам об'єктивно ще треба 2-3 роки. Те ж саме стосується і індустріального парку, котрий вже є, утім ще не функціонує. Влада шукає інвестора. А також Хмельницького глитовища, хоч і аеропорт у комунальній власності області, місто від нього не відмовилося. Але ми ще з 2016 року неодноразово заявляли про бажання бути лідером в питанні відновлення аеропорту. Ми виділяли кошти з міського бюджету, частину робіт так само зробили. Зараз спільно з областю робимо проєкт кошторисну документацію і теж вважаємо, що впродовж наступних 5 років це питання можна буде реалізувати. Зважаючи на це, не приховує міський голова, розраховує на підтримку не лише громади міста, а й області. Цілком можливо, що в майбутньому ми ці зміни перенесемо в межах всієї України. І як ми робимо 5 років зміни в місті Хмельницькому, так само будемо робити найближчі 5 років зміни в області і в районі, а зараз, можливо, і в усій Україні. Оксана Чушкіна, Сергій Рибчинський. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.